Обласний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Артмікс» об'єднав талановитих дітей із різних куточків Миколаївщини. А їх виявилось чимало. Протягом дня в міському палаці культури «Молодіжний» учасники демонстрували акторську майстерність, співали та власноруч створювали шедеври. Через декілька хвилин в цьому приміщенні одночасно розпочнеться багато майстер-класів. Пропоную поринути в атмосферу творчості та подивитись, як діти спробують відтворити тему «Дерево життя». Цю тему намагатимуться відтворити в своїх роботах усі учасники фестивалю «Артмікс» номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Тематику конкурсанти соблюдают. І самое интересное, что они настолько подготовились, что могут рассказать о любой веточке, о любом цветочке. Насколько интересна им вот история, традиции, насколько они гармонично влились в эту тему и насколько креативно, ярко, традиционно показали это, отобразили это в своих работах. Та перед тим, як розпочати знайомство, як і обіцяла, дізнаємось, хто став володарем гран-прі в номінації «Вокальне мистецтво». У нас сьогодні гран-прі поїде до чудового міста Южноукраїнська. Там дуже талановиті учасники. І ми, як колеги, дуже раді, що у наших колег з міста Южноукраїнська такі чудові діти. Ну, а за дітей ми можемо, знаєте, порадуватися тим, що в них такі гарні педагоги, високопрофесійні, молодці, дуже вражаючі виступи, дуже музично, дуже творчо, дуже технічно, майже бездоганно. Гран-прі у номінації «Вокальне мистецтво» отримали Катерина Сєвєрова та Наталія Бондаренко, вихованки зразкового театру естрадної пісні «Галатея» Палацу культури «Енергетик» міста Южноукраїнськ. Пропоную переглянути фрагмент виступів. Результатами, бо сьогодні відбулося дійсне свято, свято творчості, свято дитинства, свято юності. Зі святом, любі друзі! Ми також приєднуємось до привітань. Та нам час знайомитись із наступними конкурсантами. Із тими, хто своїми руками створює дивовижні речі. Із учасниками номінації «Декоративно-прикладне мистецтво».
Если сравнивать участников прошлого года арт-микса, то, конечно же, в этом году намного талантливее, намного сильнее, намного подготовленнее участники. И, конечно же, приятно удивляют такие виды творчества, как витраж. Конечно же, это и изонить, это и пластилиновая живопись. Работы очень яркие. Больше всего талантливых детей в Николаевской области. Вот. Но больше всего участников в этом году представил Баштанский район, это 7 участников. Можно сказать, много участников представил город Первомайск, 4 участника. И 3 участника по декоративной росписи представил Новый Буг. Насколько они талантливы, мы увидим, когда будет награждение на галоконцерте. Мене зацікавила ось ця дівчинка. А що ти зараз робиш? Розкажи нам, будь ласка. Я малюю конкурсну роботу «Дерево життя». Наталочка вирішила підкорити журі імітацією вітражного розпису. А чому це зображення от називається імітація вітражного розпису? Я от, наприклад, бачу вітраж. Справжній вітраж робиться з скла, з складання шматочків скла. А я малюю фарбами. Щоб намалювати імітацію, треба спочатку викласти контур і ці різні кусочки розмалювати фарбами, як будто складені стеклишки. Тобто це одне суцільне скло, правильно? Да. Чим ти малюєш, якими фарбами? Я малюю спеціальними вітражними фарбами. Мені подобається ця техніка тим, що якщо підкласти світло під це стекло вже розмальоване, дуже гарно сяють різні кольори. Для конкурсантки ця техніка декоративно-прикладного мистецтва нова. Я малюю дуже багато матеріалами, це і акварелі, і гуаші, і олівці, і уголь, і вже вітраж. Мама моя малює акрилом і вітражом. Саме ненька надихнула Наталію створювати вітражні шедеври. То я сама спробувала вдома, сподобалось мені. А Наташа побачила, каже, мама, і я хочу спробувати. І виготовила ліхтарик, ось ще конкурсні, це теж конкурсні роботи, тільки з інших конкурсів, не той, що представлений сьогодні. Ну, поки що їй подобається, не знаю, чи надовго, ну поки що подобається. Коли їдеш на конкурс, ти готуєшся, ти десь щось дивишся, тренуєшся, ти себе якось підтягуєш. Розвиваєш. Да, розвиваєш. А коли приїжджаєш на конкурс, ми коли сюди потрапили, ми подивились безліч цікавих, неймовірних робіт. Діти просто молодці. Цим заряджаєшся, я точно знаю, ми приїдемо додому і будемо щось уже новеньке виготовляти. І насамперед, якщо хочеться пов'язати своє життя з творчістю, потрібно знати, як це використовувати в житті. І ці знання можуть дати тільки конкурси. З цим хлопчиком ми вже знайомились у попередній програмі. Він учасник 2 номінацій. Я не тільки брав участь у конкурсі чітців, а також ще брав участь у робочому конкурсі. Майстри на всі руки. І вірші розказують. І гарно так виступають. Та перші такі гарні роботи робимо. І багато чого творимо із фетру, з ниток. Нитяна пластика, вишивка. Малий вишиває іголочкою вперед, і ланцюжком, стебловим, гладдю. Нитяна пластика. Анютка в нас також щось вишиває гладдю, хрестиком. Аплікація з фетру. З чого все розпочиналося? Так, я працюю в будинку творчості, керівником гуртків, тому і діти в нас працюють, і чоловік допомагає, всі роботи оформлює нам, да, ідеї підказує, кольори допомагає вибрати. У вас діти, мабуть, з пеленок починають вже щось робити руками, так? Так. Ми самі приїхали з Баштанки. Нас у Баштанці на кожне свято будинок творчості проводить різні свята. І там задіяні діти, які проводять майстер-класи для всього населення. Всі, хто хочуть, бажаючи чомусь навчитися, можуть повчитися на майстер-класах. І цьому навчають наші діти. Тому що я дивився, як мама вишиває. І мені захотілося теж попробувати. У конкурсній роботі Кирила переважає червоний колір. Тому що я люблю такі кольори. Мені подобається красний, червоний.
Уже давно займається декоративно-ужитковим мистецтвом. У нього вже багато робіт, а конкретніше в нитяній пластиці. Він у нас вишиває. Вишиває. Якими техніками ти володієш? Різними швами. Голка вперед. Ну, багато видів і технік вишивання він знає. А сьогодні він вирішив зробити корпусну роботу в нитяній пластиці. Дуже цікаво, йому сподобався малюнок і він вирішив зробити його. Кирило та Анна виконали багато робіт, та батькам запам'яталися перші. Тепловим швом всі починалися. У Кирила грибок він вишивав, Анютка з русалки почала і сонечка. І так, чим більше вони підростали, більше навчалися, тим роботи складніші ставали. Це де твоя робота, покажи. Вона у нас ще не закінчена. Там секрет у нас. Ти там секрет. Боже, яка краса! Роботу продовжую, роблю яйця. А як ти робиш? От розкажи, з яких матеріалів, як вони тебе так виходять, такі об'ємні? Спочатку я вийшла на тканині, ось тут є орнамент, так потім я його обвела, обклеїла клеєм, щоб воно не сталося, потім обрізала, наклеїла на картонку, щоб воно було об'ємним, тепер запахаю синдіпон. А потім ти приклеюєш чи пришиваєш оці зображення? Приклею силиконовим пістолетом. За 2 години зробити таку об'ємну роботу дуже складно. Здається, навіть нереально. Багато часу займає, а його ще вишить, проклеїть треба. Зібрати до кучки і ще обклеїть ниткою. То дуже, дуже складна робота виходить. Тому ми її трошки зробили раніше, щоб вона встигла її зробити. За умовами конкурсу кожен мав можливість вдома підготувати свою роботу, виконати елементи, що потребують багато часу. А ось цих маленьких майстринь ви вже знаєте. Вони брали участь у зйомках студійного дитячого майданчика. Ми знову ж таки обрали нашу улюблену техніку «Петриківський розпис», але трошки вирішили вже симпровізувати. Наприклад, Діана вже обрала розпис разом з квілінгом, доповнила цю техніку. Ми вважаємо, що так цікавіше, яскравіше виглядає. Ось Анастасія традиційну техніку обрала петриківського розпису, але, як бачите, тут є вже більш такі її квіточки, і вона проявила свою фантазію. На конкурсну роботу Настя робить саме справжнє дерево життя. Ось, але тематика природи. Тобто кожна сторона свого кольору має свій орнамент. Настуся, ми тебе трошки відволічаємо. От розкажи трошки про свою роботу і чому вона саме такий вигляд має. Кожна сторона – це пророку, як сказала Стефанія Олександрівна, і вона розмальована в свій тон. Якщо тут сині, то будуть сині відтінки, тобто темніші. А от тут це весна, і тут пташка, вона означає, що прийшла весна, вже все розквітає. Тут ось літо, тут вже є більш яскраві, червоні, як серпень, і зелені, як червень, кольори. Ось тут осінь, і тут вона вже помаранчева, і тут вже видно, що тут є ягідки, і це ще вже є врожай. А тобі найбільше яка пора року подобається і чому? Мені подобаються всі пори року, вони вийшли дуже яскраві і гарні. В житті дівчинці до вподоби зима. Мені подобається, коли сніг іде, коли холодно, тому що вдома так дуже тепло і затишно. Діана старанно працює над своєю роботою. Розмальовує годинник. Розмалювала пташечку і намалювала квіти. Я основу намалювала вдома, а тут розмальовувала. Кожна квіточка – це означає, скільки всього годин. Перша – це 12, друга – це 3, третя – це 6. Дерево життя – це ж дерево часу нашого. Наше життя – це час, який швидко плине, і тому ми таку обрали композицію. Дівчинка доповнила свою роботу яскравими зображеннями. Також я намалювала пташку, яка означає вогонь. І я намалювала рибу, яка означає воду. Тобто 4 стихії ми вирішили створити. Десь
спеціально до конкурсу, чи вони були зроблені раніше? Спеціально до конкурсу ми виконували ці роботи. У нас є роботи, але вони або невеличкі за форматом, або в традиційній техніці. А ось для саме артміксу ми вирішили створити нові свіжі роботи. Дерево життя, да? Що воно обозначає? Оказалось, многие не знают. Именно поэтому мы провели семинар и подготовили конкурсантов к этой теме. В следующем году, наверное, попытаемся взять тему «Свет папоротника». Что это за легенда, насколько она интересна. Но цель наша, чтобы традиции, тему традиционную, возродили в современном искусстве. Как вот это можно объединить, как это можно показать, мы сегодня увидели уже в этом году в этих работах. Что же будет в следующем году, какие темы привезут, какие работы привезут, какие направления откроют для себя конкурсанты, мы уже познакомимся с этим в следующем году. Моя внучка, онука моя, передаю досвід їй, працювала сьогодні сама, я тільки сиділа і спостерігала. А чому от ви вирішили прикрасити свої вазони от саме волошками? Ой, я нічого давати не буду, я говорити не буду, я стісняюсь. Нас запросили, ми постійно беремо участь в всіх заходах, які проводяться нашим творчим об'єднанням обласним Прибужжя. Валентина Володимирівна в нас керівник Кривцова. І вона нас запрошує. В 2015 році наша родина зайняла гран-при як краща родина, творча родина. Це було в музеї Верещагіна. І отак ще одна бігає внучка, тут вона теж займається. Тут теж малює. Ну. Сьогодні на конкурсі брала участь тільки Аліна, так? Аліна. От розкажіть, будь ласка, трошечки про неї, як вона от вирішила брати участь в конкурсі, бо вона така сором'язлива і нічого нам не хоче розповідати. Учиться вона в другій школі в нашій, баштанській, відмінниця, а соромиться, не знаю, що це вона соромиться. Вона, мабуть, заморилася, бо все-таки 2,5 години ми працювали, то вона... Тому, мабуть, боїться щось не так сказати. У цій родині творчість, якби мовити, справа спільна і улюблена. Мама моя вже покійна, вишивала, я їй малювала узори. Тато теж музикант був, теж якось так. Ось, мабуть, тому дівчата й танцюють, мають слух. Сьогоднішнє мероприятие намного сильніше, ніж перше. Здесь очень много интересных работ представлено, очень много новых техник, от которых очень неизвестных общему зрителю. Очень понравились детские работы, особенно пластилин, роспись по стеклу и декоративная роспись по, ну, она, не знаю, она как бы как батик, но на стекле, очень интересно тоже. Все модернизировано, все стилизовано. І дуже радує, що діти у нас так вміють розвиватися і стремляться. Для вас, мої любі, член журі, майстриня творчого об'єднання Прибужжя влаштувала майстер-клас. Сьогодні я вам покажу, як робиться дерево щастя, тобто топіарій. Для цього нам необхідно сізаль, гіпс, стакан або горшочок, шарик и разноцветные цветы, любые, которые вам нравятся, с чего вы собираетесь делать это дерево счастья. Берем стаканчик, насыпаем в нее гипс. Аккуратненько это перемешиваем. В таком вигляді залиште виріб на півгодинки. За цей час можете підготуватись до наступного етапу. За нашу основу беремо сізаль. Сізаля ми наматуємо шарики. Як
какую необходимо вам диаметром. Распределите так аккуратненько, красивенько. І скрутіть шарик. Кількість кульок залежить від того, яку за об'ємом роботу ви плануєте зробити. Беремо пенопластовий шарик і проділимо в ньому отверстие для закріплення його на нашій палочці. Для наступного етапу нам знадобиться клей і спеціальний пристрій – пістолет. Наливаємо клей в серединочку. Клей обычный силиконовый, пистолет. И аккуратненько крепим на нашей веточке. Все, шарик застыл. Теперь приступаем к сборке дерева. Берем шарики, цветочки. Берем шарик, капаем клей и крепим к шарику, к нашему. Все. Теперь смотрим, какой нам цветочек больше нравится. Так же само, таким же образом. Клей наносим на цветок. Крепим к нашему дереву. Продолжаем в любом порядке, как вам удобно, как вы видите. Зазвичай від кропіткої роботи швидко втомлюється, але в даному випадку навпаки, відпочиваєш душею. Ці дерева можна зготовлювати на будь-який праздник, на Новий год, на День Святого Валентина. В общем, сейчас это модно, люди любят подарки. Можно просто так украсить свой рабочий стол, потому что это дом, уют. Вам будет очень приятно любоваться своим созданием. В колекції у пані Єлизавети чимало цікавих робіт, а головне – ексклюзивних, як от сьогоднішній виріб. Ну де ви таке зможете придбати? Этими веточками продовжуємо украшати наше дерево. Приклеюємо їх у будь-якому порядку. Головне, аби вам подобалось. Для того, щоб виріб був привабливіший, прикрасимо гіпс сизаллю. Начебто у вазончику виросла травичка. Не шкодуйте волокна, зайве можна обрізати. А якщо матеріал не піддається, закріпіть його клеєм. Наше дерево готове. Прошу вас всіх попробувати вместе з нами. Сделать тоже такое же дерево. Я думаю, вам эта работа принесет удовольствие и вам это занятие понравится. Сподіваюсь, що сьогоднішній майстер-клас вам сподобався. І ви разом із батьками спробуєте зробити прикрасу для своєї оселі. А ми рухаємося далі. Я пропоную дізнатись, хто ж все-таки переміг у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» обласного фестивалю «Артмікс». Самая яркая оказалась, это, конечно же, витражная роспись по стеклу. И ее представляли Наталья Папушой, конкурсантка из Южноукраинска, и Алина Валивка из Баштанского района. И, конечно же, гран-при, вот мы никак не могли определиться, кто же из них интереснее, потому что одна работа более традиционная, вторая такая работа более современная, ну, Баштанка победила. Каждый наш маленький ребеночек, который сегодня принимал участие в нашем фестивале, получит очень много ценных призов. Также у нас есть особые призы для самых-самых ярких участников. Это денежные сертификаты от депутата областного совета Александра Каражея. Дипломы, сертификаты, кубки, ценные призы – это все, что сегодня получат наши участники. Никто не останется без приза. Всех детей мы отметим, все получат море удовольствия, море призов. Гала-концерт відкривали маленькі ляльки – вихованці народного ансамблю естрадного танцю «Каприз» Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний». Для усіх учасників та гостей організатори заходу підготували подарунок. Неабияк покращив настрій святковий феєрверк. Та і це ще не все. Член журі фестивалю «Артмікс» Олександра Козакова виконала пісню.
На такій ноті наша програма завершується. Протягом останніх 3 тижнів ви мали можливість познайомитись із дуже талановитими дітками Миколаївщини. А які таланти є у вас? Пишіть нам на електронну адресу, надсилайте фото та відео. Ставайте героями телепрограми «Дитячий майданчик».